Українські захисники знищили понад 700 російських окупантів. Також у боях наші воїни вивели з ладу 21 танк, 23 броньованих машини, 8 артилерійських систем та 3 засоби протиповітряної оборони ворога. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення станом на 19 березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські захисники ліквідували більше як 164 тисячі 910 російських окупантів. Ворог втратив 3532 танки і 6853 бойових броньованих машини. На 2568 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 507 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 268 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 305 літаків та 290 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5408 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2159 безпілотних літальних апаратів ворога та 907 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 262 одиниці. Дані уточнюються.